На лазуровому узбережжі Франції сьогодні стартує Каннський кінофестиваль. Цьогоріч уже 74-й і міг би стати 75-м, але торік його не проводили через пандемію коронавірусу. То якими прем'єрами здивують Канни цьогоріч, дивімося далі. Лазурове узбережжя знову сяє розкішю. Після дворічної перерви Канни прийматимуть 74-й кінофестиваль. Торік подію скасували через пандемію. Цьогоріч кінофорум мав відбутися у травні, але його знову вирішили відкласти через черговий спалах коронавірусу. Нарешті нині святу кіно дають зелене світло. На цей кінофестиваль ми чекали з нетерпінням. Усі переймалися, чи буде він, чи знову перенесуть. Я от просто відчував, що він таки відбудеться. Бути тут зараз неймовірно. Для гостей і учасників облаштували центр вакцинації і тестування на ковід. Перевірятися треба буде що два дні. На дворі можна бути без маски, а от у приміщенні обличчя треба буде закривати. Та й традиційна червона доріжка цьогоріч без поцілунків. Буде менше вечірок, зовсім не так, як два роки тому. На жаль, організатори передбачили чимало обмежень. Це вже трохи не та атмосфера, що раніше. Конкурсна програма цьогоріч теж незвична, але насичена. До неї увійде чимало фільмів, які разом із фестивалем чекали на прем'єру два роки. Наприклад, французький вісник Веса Андерсона, акторський склад зірковий, Тільда Свінтон, Білл Мюррей, Френсіс Макдорманд, Тімоті Шаламе. Яскрава кінокартина – один з головних претендентів на Оскар 2022 року. Зовсім інше кіно. Голівудський блокбастер «Форсаж 9» з Вінном Дізелем у головній ролі. Стрічка теж довго чекала на прем'єру. У Каннах її покажуть поза конкурсом. Цьогоріч у Каннах буде дивна суміш – Голівуд і артхаус, наприклад, «Форсаж 9». Думаю, ми навряд чи ще колись побачимо таке кіно на фестивалі. Як на мене, це спроба організаторів показати якомога більше абсолютно різних фільмів, аби кожен знайшов щось своє, і всі знову заговорили про кіно. Україну в Каннах представлять два фільми, обидва поза основним конкурсом. У програмі спеціальних показів демонструватимуть документальний фільм «Бабин Яр. Контекст» режисера Сергія Лозниці. Товариш комендант, приведіть приговор в виконання. А в секції «Тиждень критики» покажуть фільм «Ольга» про українську гімнастку. Автор сценарію і режисер – француз Еллі Грап, але знімали кіно за участі української кінокомпанії. Вуаля! За головну нагороду – золоту пальмову гілку – змагатимуться 24 фільми. Вручатимуть один з найпрестижніших кінотрофеїв 17 липня. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».